Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KXN. Серія F15 на цоколь HB4 з кольорною температурою 6000 Кельвін. Поставляється фірмовій упаковці комплект ламп. В комплекті інструкція знаходиться, стяжки додаткові і лампи. Лампи доволі важкенькі, повністю металевий корпус. На кожній лампі використовуються по 12 потужних світлодіодів. Потужність ламп, як заявляє виробник, 70 Вт. На кожній лампі є активна система охолодження у вигляді кулера. Живлення під'єднується через стандартний роз'єм. Живлення 12 вольт під'єднується. І також є драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо 12 вольт. Лампи відсвічують надяскраво. Білий світловий потік у цих лампах. Потужність, нагадаю, 70 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу, щоб не засліплювати інших водіїв. На комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті автозвук.ua.